30 учнів молодших класів, 4 вчителя та й директор. Такий склад Верхньограбівницької ЗОШ першого ступеня. Підготовка до нового навчального року саме у розпалі. Стіни вже побілили, наразі фарбують підлогу, дошки та двері. Нічого не виділяє. Тепер батьки нічого не складаються. Ну, тепер попробуйте із тої півставки цілу школу перебілити, перекрасити, тепер і все. Пішла у Воловець і накупляла про 2000 зразу на фарби. Йдіть, подивіться, класить і все самі зробили. Я все косити, теж все треба на бензин купляти на то, і бензин купляти. Кипить робота і у Підполозянській ЗОШ перших-других ступенів, де незабаром майже 100 учнів сядуть за парту у новому навчальному році. До 1 вересня школа наша майже вже підготовлена. Як ви бачили, коридори приведені у відповідний вигляд, класи у відповідний вигляд, залишилося довести останні штрихи. Миють техпрацівниці вікна, втирають порохи. Ремонти у класах робили за кошти батьків, кажуть працівники школи. Адже з управління освіти, на балансі якого перебувають навчальні заклади, жодної копійки не виділили. Крім того, приміщення, збудоване у 1974 році, капітально не ремонтувалося. Тож уже б і вікна поміняти, і двері, і спортзал обладнати. Зверталися, але поки що питання на розгляді. 1 вересня понад 200 учнів переступлять поріг Жденіївської ЗОШ перших-третіх ступенів, хоча заклад розрахований на 700. Зробили ми ремонт за рахунок батьків, батьки нам допомогли. Значить, в зв'язку з тим, з відсутністю коштів, ми зробили все своїми силами. У всіх класах зроблено ремонт по кабінетах, коридори частково зроблені. Залишився ще один спортзал, але ми то відклали, тому що діти в нас займаються спортом. Наші учні, флорбол. Так що думаємо цього тижня повністю завершити підготовку. Ну, школа, в принципі, вже готова. Директор школи каже, без взаєморозуміння з батьківськими комітетами самотужки ремонт не зробили б.